ще просто борці, два чоловіка зараз зустрінуться на килимі, яких я до безтями поважаю. Знаєте, я хотів сказати, до безтями люблю. Ну, знаєте, можливо, це і так, але я скажу, я їх поважаю, шаную і Шкрюбу, тому що Юра Шкрюба це чоловік, який прикордонник, борець, який любить боротьбу, який віддано тренується, який виступав на змаганнях із рукопашного бою, який розуміє, що таке справді сильні суперники, що таке повага. Жан Беленюк – це багаторазовий чемпіон Європи та світу, олімпійський чемпіон, хочеться сказати, в Токіо. Пам'ятаємо ми, як він відмінно боровся в Токіо. Фактично травмований, переміг. Тому народний депутат України, як приємно бачити в такій, знаєте, реальній роботі народного депутата, який працює. І Шкрюба також приїхав сюди боротися, перемагати. Вчора про це з Юрієм розмовляли, говорили. І теж борець, який сумлінно тренується під керівництвом Івана Івановича Кукушкіна в рідному Мукачево разом із Сергієм Козубом, Дмитром Гардубєєм і Іван Шмир також от сьогодні з Ванею віталися, гарно як відборовся він на чемпіонаті України U20. Тому насправді там котел серйозний, в Закарпатті є, і Шкрюба представник цієї школи. Жан Беленюк – це справді височезний рівень. Ми бачимо, як він працює, виважено. В першій сутиці він переміг в Микіти Алексєєва, хоча і Микіта Алексєєв дуже достойно змагався. Жан легко рухається, легко пересувається. Він розуміє, який суперник вийшов на цю сутичку проти нього. І він розуміє, що це треба боротися і бути напоготові, тому що Шкрюба, він справді фізично дуже сильний і витривалий спортсмен. Всі, я бачу, багато людей пишуть на телефон цей поєдинок. Насправді цікава сутичка. Ще раз давайте ми подивимося. Бачите, як легко Беленюк працює. Тому приємно дивитися, приємно бачити і знати, що і зараз вся Україна дивиться боротьбу. Це важливо. Тому що ми маємо піднімати дух українців, ми маємо піднімати бойовий дух наших воїнів. Я сподіваюся, Жан Беленюк, народний депутат на килимі. Не знаю, чи є десь поряд Едуард Прощук, теж народний депутат України, перший віце-президент Асоціації спортивної боротьби України. Він також був вчора на відкритті. Ми, на жаль, не поспілкувалися, тому що було дуже багато почесних гостей. Я насправді не дуже хотів відволікати Едуарда Петровича. Тому ми зараз бачимо, що справді у нас борці – це не тільки успішні спортсмени, це і законотворці, бо Едуард Прощук, зокрема, от працює багато над проєктами законів, б'ється за екологію, багато різних питань вирішує на рівні Верховної Ради. Тому приємно, що боротьба гартує дух, гартує тіло і виховує людей, які люблять Україну, люблять боротьбу. Оцінка 1 бал синього. Все роблять для розвитку і для перемоги. Насамперед перемоги, тому що нас всіх сьогодні хвилює одна перемога – це перемога над агресором, який прийшов сьогодні вбивати і загарбати, позбавити нас нашої суверенності і нашого майбуття. Не дозволимо. Ми переможемо, дякуємо Збройним силам. Перший період закінчується з рахунком 1-0. Юрій Шкруба, майстер спорту міжнародного класу. Переможець київського турніру. Дуже серйозний борець Юрій Шкруба. Ви знаєте, і чоловік Юра дуже достойний, дуже гідний. Мурат Саргасян зараз допомагає трохи відновитися Жану Беленюку. Юрій Шкруба, бачимо, то також. Ну що зараз? Рахунок 1-0. І ми розуміємо, що зараз буде робити все Беленюк для того, щоб зрівняти рахунок. Так буває. Свого часу Жан, я пам'ятаю, на чемпіонаті України в Житомирі після
уже закінчення змагань. Саме в такому контексті все і відбувалося. Він сказав, що часто буває, що борці виходять боротися. От в даному разі щось ми бачимо подібне. Прийомів немає, немає технічних дій, але хтось один мусить програти в цій рівній боротьбі. І Жан сказав про це. Але ж у нас греко-римська боротьба, у нас же не сумо. Якби було сумо, тоді б ми штовхалися і виштовхували один одного за край. А у нас греко-римська боротьба. Це інший вид спорту. Не плутайте, сказав Жан. Тому, напевно, продовжував свою думку Жан Балунюк, нам треба міняти правила. Бо коли борець штовхає іншого борця і здобуває перемогу, це несправедливо. Тому що боротьба має визначатися за іншими критеріями. Ніхто кого перештовхає, а хто покаже технічну, динамічну, красиву і видовищну боротьбу. І я з Жаном погоджуюсь. Ну, в даному разі, на жаль, тут не знаю. А, партер, перепрошую. Я зараз чекаю з нетерпінням, що буде в партері. Юрій, звісно, буде стояти, а Жан буде проводити накат. Львів зустрічає нас яскравою сонячною погодою. І от зараз проходить накат у виконанні Беленюка, який приносить йому 2 бали і укріплює його позицію фаворита в даному протистоянні проти мужнього і достойного суперника і прекрасної людини Юрія Шкрюби. 1-3, 1.5 хвилини менше залишається до закінчення цього напруженого поєдинку. Юрій іде вперед. Треба зараз, як мені здається, просто поборотися і показати свою боротьбу. Я дуже приємно, що, знаєте, от люди дивляться, слухають, пишуть. Мене навіть зараз пішли трошки мурашки, тому що все, що ми робимо тут, воно все йде, транслюється на всю країну, і люди пишуть повідомлення. Друзі, дякую вам за вашу увагу, за ваші відгуки, за ваші смски, які ви надсилаєте, за ваші коментарі. Це важливо. 1-3, 57 секунд. Оцей накат може вирішити долю цієї сутички. Якщо Юрій треба знайти захват і провести дію, Жан вміє не тільки катити, а й захищатися. Він професіонал, і він починає дуже рухатися просто, знаєте, з такою швидкістю рухається, що він просто не дозволяє зараз Юрію стартанути. А секунд арбітр, до речі, теж Юрій Дячок, дав Закарпаттю достатньо. Ну, як мені здалося, інша річ, що Беленюк грамотно закрутив і не дозволив провести дію. Друзі, я 29 секунд. В будь-якому разі, погодьтеся, приємно дивитися таку сутичку, приємно дивитися боротьбу професіоналів, приємно бачити, от знаєте, що це нас, саме це нас об'єднує, любов до боротьби. І дякуємо Беленюку за любов до боротьби, за професіоналізм, мужність і справді високу технічну майстерність. Жан, ти просто підкоряєш серця настільки, особливо, я розумію, насолоду професіоналів, особливо, як насолоджуються ветерани килима. Отже, друзі, Жан Беленюк проходить до до півфіналу. Друзі, вже це був чвертьфінал, а Юрій Шкрюба, ну, я так думаю, змагатиметься за не знаю, чи за бронзу, бо буде втішатися, я так думаю, Юрій Шкрюба після півфіналу. Зараз Шалемех у нас, Антонюк. О, теж цікава сутичка. Андрій Антонюк, він теж дуже...